Друзі, ми продовжуємо етер телеканалу TV8+. Вітаю усіх і кожного, хто доєднався до прямого етеру TV8+. Також нагадую про нашу трансляцію, яка триває у Фейсбуці, до якої ви також повинні доєднуватися. В коментарях у вас також є можливість коментувати відповідно ті новини, які чуєте безпосередньо від нас, і ті обговорення, які безпосередньо лунають у нашій студії. Ну і розпочинати цю інформаційну годину будемо із гостем, який з нами на відеозв'язку. Це Аркадій Войтюк, співак, гуморист, фіналіст шоу X Фактор, учасник команди Ліги сміху, VIP Тернопіль. Пане Аркадій, мої вітання, слава Україні! Героям слава, привіт! Пане Аркадій, розкажіть, де ви зараз, де знаходитесь, чим займаєтесь безпосередньо? Ну, я теоретично, я там, де й був, там є до сих пір. Наразі я знаходжуся в Житомирі. Ясно, що гастролюю, виїжджаю, де можна, благодійними концертами, але наразі саме я зараз в Житомирі. Ми знаємо також про вашу ініціативу, про ваш волонтерський проєкт, можна навіть так казати. Це кава для ЗСУ, відповідно. Розкажіть про цей проєкт, скільки вдалося зібрати коштів, чи функціонує він і надалі, і чим вже вдалося допомогти також армії? Я навіть сьогодні виставляв, буквально півтори години тому, напевно, виставляв, що ми надіслали черговий позашляховик, зібраний завдяки коштам кава для ЗСУ. Взагалі, це ініціатива VIP Тернопіль, гумористичної команди. Ми разом збираємо, не як сказати, знаєте, були такі моменти, от початок війни, і ми всі розуміємо, що давайте максимально вкладемося і швидше закінчимо війну ніби. Ну, на жаль, так не сталося, і ми розуміємо, що, знову ж таки, збирати кошти зараз досить складно, тому ми зробили таку ініціативу, яка невеличкими кроками швидше нас наближає до перемоги. Тобто кожна людина може скинути 30 гривень, ми так назвали, на каву для ЗСУ. Всього лише 30 гривень. Але якщо нас буде багато, ми зможемо зібрати кошти на щось велике. І принаймні ми вже, якщо в загальному говорити, я думаю, що в районі 4 мільйонів гривень ми вже зібрали, можливо, навіть більше, кавами для ЗСУ. І в нас ще є зараз 16 запитів, можливо, вже і більше, я не знаю, тому що я сьогодні не дивився. 16 запитів ще є, і ми будемо збирати, і до цієї ініціативи доєднується все більше людей, тому що кожен там вранці встає, п'є каву, і кожен дякує за день Збройним силам, нашим захисникам. І 30 гривень, я вважаю, що то не є велика сума, не така сума, яку страшно відірвати від серця. Тому 30 гривень скинули, подякували ЗСУ, подякували за те, що, наприклад, в мене то була вчора сирена, а в когось не було, і тому дякуємо ЗСУ для це, і можемо 30 гривень скинути. Отака ініціатива, і вона, до речі, здавалося б, вона така якась невеличка, не суттєва, але вона дає дуже суттєві результати. До речі, багато волонтерів, прямо такі кажучи, через свої соцмережі пропрацьовували з людьми те, що навіть маленька сума може призвести до великого результату. Тому що раніше в сприйнятті людей було те, що, умовно, якщо я перекину там 10 чи 15 гривень, то нічого не зміниться. Але в людини не було розуміння того, що якщо 10 чоловік перекине по 10 чи 15 гривень, то це буде суттєва сума. Чи залишаються ще зараз люди, які керуються такими стереотипами? Чи все ж таки до суспільства приходить свідомість того, що разом ми насправді сила, навіть за умови того, що перераховуємо маленькі суми? Ну, ясно, що ви всі знаєте про нещодавний збір притулу на день народження, про байрактари, як там всі долучилися невеличкими сумами. Був навіть досить смішний випадок, коли я так само паралельно збираю на каву для ЗСУ, і мені написали, не притула, звісно, але і це піде. І скинули одну копійку. Отаке. Тим не менше, багато людей скидає, я вважаю, що, звичайно, є такі дуже великі скачки надходжень, коли, це жорстко сказано, але коли на Житомирщину, я пам'ятаю, в той день, десь два тижні тому, в суботу, прилетіло в районі 25 ракет, всі знову згадали, що ж йолки-палки, орки близько. І тоді були надходження досить великі. Тобто я надіюся, що ми не будемо працювати такими методами, що, коли в нас вдарить хтось, тоді ми будемо згадувати про війну. Ясно, що донатять багато людей, і ясно, що збираються кошти, але от в такі періоди збирається найбільше.
Ми робимо добре діло всі разом, навіть невеликими сумами. Так що долучайтесь до ініціатив. Ясно, що хочеться, щоб це були лиця перевірені. Ми скидаємо всі звіти і так далі. Ну, тобто, та й взагалі, це війна. І якщо ми не будемо нічого робити, то перемога буде все віддалятися. Пане Аркадій, давайте також трішки про вашу творчу діяльність. Зазначу для наших глядачів про те, що Аркадій Войтюк випустив дві нові пісні у рамках серії відео «Пісня за хвилину». Відео цього він опублікував на YouTube і, зацитую, старався в пісні сильно не кричати, щоб сусіди не скаржились, тому маємо лайт-версію цієї пісні. Саме так Аркадій Войтюк написав на своїй сторінці в Instagram. Друга пісня – це пікардійська терція «Берег ріки», яку артист виконав разом із своєю сестрою. Пане Аркадію, розкажіть більше про ці дві пісні і взагалі про творчість в умовах війни. Наскільки вона для вас важлива? Ну, по-перше, це ви так якось вирізали з контексту це все. Я співаю пісні, скажімо так, на замовлення, щоб я почав співати пісні тоді, коли було, скажімо так, людям психологічно дуже важко. Зараз трошки менше стало сирен і так далі. Люди, почалася весна, почалося літо, люди почали виходити на двір, і якось психологічно стало легше. І я починав співати пісні на замовлення ще тоді, коли було дуже складно, і трошки розраджував людей. Люди могли мені писати в Ютубі коментарі, а я брав от якийсь коментар і грав для цієї людини, скажімо так. Я написав за цей період своїх особистих три пісні, ясно, що вони всі були пов'язані з війною. Перша пісня була написана «Боже», це пісня з «Укриття». До речі, можливо, я потім її заграю, якщо буде час. Я написав пісню «Росіяни», хотів написати «Матюком», але окей, будемо цензурними. Мене і так в Фейсбуці заблокували після того. І написав ще пісню, яка називається «Країна Фенікс». Оце дійсно моя творчість, це мої пісні особисті. А на рахунок всього іншого, те, що я переспівую, це просто заради того, щоб людей трошки розрадити. Щоб люди могли зі мною, скажімо так, конектитися, могли задавати мені якісь запитання, могли бажати якусь певну пісню, я їм відповідаю таким жестом. Тому творчість, ясно, що вона в даний період, особисто для мене, вона обмежена. Тому що я людина, яка, скажімо так, в процесі. Я на зв'язку з нашими захисниками. Я збираю кошти, я дивлюся там, що нам треба привезти, скільки нам ще треба грошей, там ще які одиниці нам треба. Тому мені писати про кохання, скажу так, зараз якось, ну, я не пацан. Тому ці пісні почекають на потім. Після перемоги, вони в мене написані, до речі, вже, після перемоги я точно опублікую. А витрачати гроші на них зараз, я вважаю, теж досить недоцільно, тому що краще я офіційний трек дійсно запишу після перемоги, збережу мінімум $1000, але надішлю її туди, куди треба, куди на даний час я вважаю за потрібне. Так, про вашу творчість і про ваші пісні ми обов'язково ще поспілкуємось окремо. Стосовно тих пісень, які ви переспівали безпосередньо. А знаємо, що також ви переспівали там хіт гурту «Калуш» Стефанії, з яким вони, відповідно, виграли Євробачення, так? І от, по-перше, яка реакція була на переспів цієї пісні? І, по-друге, що в коментарях пишуть взагалі люди? Що зазвичай читаєте в коментарях у Ютубі під цими піснями від людей? В мене, як правило, в мене статистика є, в мене, як правило, 99,1%, 99,2% все дуже добре. Тому для мене особисто, чесно, нічого нового, тому що, я скажу так, я зараз не напрягаюся на рахунок цих пісень. Я просто хочу, щоб люди, ну, бачили, от, чувак прикольно співає, все гуд, поставимо йому лайк, типу, о, наш чувак, все. Я Стефанію банально співав для того, щоб підтримати Калуш, щоб нагадати людям, можливо, хтось не дивиться в той день Євробачення. А треба дивитися, треба слідкувати, тому що такі перемоги нам теж потрібні. І так само я переспівую інші пісні. Я хочу в даний момент, навіть, от я, до речі, заспівав ще пісню нещодавно «Чорні черешні» Марії Бурмаки, повністю переспівав ще «Жінка другова», покійного, на жаль, нещодавно Олександра Смика. І люди відкривають очі і кажуть, йолки-палки, ми ж не чули таких пісень. Де вони були? Я хочу зараз показувати, що наша творчість, українська творчість, народна творчість, що вона є широка, вона є для широкого загалу, що не тільки Моргенштерна можна слухати з JBL-колоночки на дворі.
І людям, до речі, подобається. І дуже подобається. І там плачуть, коментують. Я, до речі, запустив навіть, я хлопець не TikTok точно. Тобто я ж дійсно кажу, я не пацан, але зареєструвався навіть там і скидає туди. І там дуже багато прихильників знаходиться. До речі, причому, що там дуже багато росіян, причому, що це, напевно, навіть і мережа, я не знаю, напевно, вона більше російська, але вони слухають наші українські пісні і заздрять нам. Так що, ну таке, хай чують всі їх. До речі, була неодноразово бачили в пропагандистських ЗМІ про те, як росіяни переспівували українські пісні на свій лад кацапською мовою. Як, зокрема, ви до цих новин віднеслись? Ну, для мене вони просто неадекватні. От банально неадекватні все. Я не знаю, що ними керує взагалі в цьому світі. Напевно, заздрість і через оцю свою бідність вони ще більше дуріють. Так що, ну, мені здається, що вони давним-давно по вухах в лайні, і їм треба звідти викарабкуватись. Тому те, що вони все роблять, для мене це ну, повний бред. Так, ну давайте перейдемо також безпосередньо до вашої творчості. От розпочнемо із пісні, яку написав Аркадій Войтюк і присвятив її росіянам. І, в принципі, вона так і називається. Відео пісні «Росіяни» під гітарний акомпанемент Аркадій опублікував у своєму YouTube-каналі. До відео також додали субтитри англійською, французькою, шведською мовою. І навіть є для винуватців, можна побачити переклад також російською мовою. Також пан Аркадій додав, що в коментарях вітаються матюки, і він буде радий бачити створення нецензурної версії пісні «Росіяни». Давайте невеличкий уривочок цієї пісні от просто зараз переглянемо. Нахабні, бідність створила злість безкарні, зачекався колючий дріт, не вартують вони ваших щирих сліз. Ізольований стан і публічний свист, не довіряй їм, вийматимеш ніж зі спини. Вони завжди такими були. Росіяни, росіяни, нехай їм буде соромно, хоча сумніваюся, бездушні в гріхах не каються і не визнають вини. Брехуни, вбивці, гвалтівники. Ось такі вони, справжні росіяни. Це, як на мене, правдива пісня, насправді, про росіян. Це перший момент. І друге, от хотів вас запитати, чи з'явилася оця от друга версія пісні, про яку ви прохали, або користувачі YouTube також її, можливо, написали, нецензурна версія? Ну, скажу так, ми в Фейсбуці і так дуже багато матюкаємося. Так що вони сказали це в коментарях. Тим не менше, ми трошки, я пам'ятаю, в перші тижні після 24 лютого всі матюкалися страшно. Зараз ми трошки повернулися до свого адекватного стану і стараємося бути не схожими на росіян. Тому, напевно, через те, що і моя творчість, вона більш-менш, скажімо так, лагідна. Тому і люди в мене, мої підписники, скажімо так, вони більш інтелігентні. Тому вони дурні багато не писали, трошечки було, але ми всі так все розуміємо. Ну, знову ж таки, якщо повертатися до 24 лютого, то тоді насправді всі матюкалися, але всіх було єдине гасло стосовно російського військового корабля і оцією колективною свідомістю ми таки його потопили, ну і завдяки безпосередньо там силам Збройних сил України. Але тим не менш, от починаючи з 24 лютого, насправді вийшло чимало таких патріотичних пісень і так само от Хливнюка «Червона калина». Та він її просто переспівав у Києві, але тим не менш, такий був резонанс, що просто кожен її співав, і зараз, до речі, їх продовжують співати. І якщо подивитися от крізь всю військову творчість, мається на увазі пісні, там, картини, все, що от малювали, все, що створювали українські митці, воно зараз так само на слуху. І якщо навіть говорити про музику, то є ж таке поняття, коли от музика вже затерта до дир, пісня, так, і вона вже не звучить. Але зараз, тим не менш, всі пісні продовжують все одно бути на повторі, бути в плейлисті, і їх продовжують слухати. І, як на мене, от такий колективний дух, українська творчість, вона підтримувала значним чином. Ви як вважаєте?
Тому і я це роблю, тому і я співаю майже всі, ну, деколи буквально англійські пісні для розвитку. А так це українське, нагадую, що своє прекрасне. Хто забув? Для тих, хто забув. Пане Аркадій, давайте відразу також і зазначимо про ваш YouTube-канал, як він називається, аби якомога більше людей також перейшли до вашого YouTube-каналу і, відповідно, познайомились більш детальніше із українською творчістю, тому що ми там активно також займаємося з початком широкомасштабної фази наступу і до цього, в принципі, поширенням і популяризацією українського контенту. Тому що саме таким чином можна більше бути прикутим і більш навіть таким відвертим до української культури. Одноіменно Аркадій Войтюк. Це музичний канал, тому там все просто. Я просто там беру і співаю пісні. Як правило, це більше 90% це українські і інші англійські і французькі. Ну, до речі, зараз головну сторінку YouTube-каналу Аркадія Войтюка ви бачите на власних екранах, тому переходьте, обов'язково підписуйтесь, слухайте українські пісні і безпосередньо слухати українські пісні ви зможете не тільки на YouTube-сторінці Аркадія Войтюка, але й ми ще попрохаємо пана Аркадія, аби він щось виконав нам з власного репертуару. Зокрема, мова йшла на початку, якщо я не помиляюсь, про пісню «Фенікс». От, чи яку ви зараз будете виконувати? Цю саму «Фенікс» чи, можливо, якусь іншу? Я можу і «Фенікс», я можу пісню заспівати, наприклад, ми вже росіяни слухали, і я думаю, що, може, в ефірі це було б занадто. В мене ще є пісня, яку я написав найпершу, після 24 лютого, після вторгнення. Давайте... Вона називається «Боже». Якщо ви можете таке послухати, то давайте. Можемо? Давайте одразу уточнимо, там нецензурна лайка є? Ні, ну «Боже», ну куди? Навіть якби була, в принципі, послухали також. Давайте так. Я написав її в укритті, коли, ну, можливо, я просто вам одразу змалюю картинку. Коли ти сидиш в укритті, а земля навколо трясеться. Після цього я написав цю пісню. Боже, чи чуєш ти молитви з укриттів? Я б достукатись хотів до тебе, Боже. Ти чуєш зараз нас чи ворогів? Мовчиш, я зрозумів, з небес твоїх летять на нас ракети. Ну, Боже, де ти? Удар падають стіни. Ми тут перед тобою на колінах, з молитвою на грудях оберіг. Я так тебе чекав, ти не почув, не встиг. Бачив наші знищені міста, зґвалтовані тіла дітей. Боже, це навіть не біда, на пекло схоже. Така волі ціна, і знов з небес летять на нас ракети. Ну, Боже, де ти? Кладем нових героїв у могилі. Хіба в молитвах ми таке просили? Скажи вже, на чиїй ти стороні? Я так тебе шукав, та не знайшов. Невже ти міг? Молитви з укриттів, я б достукатись хотів до тебе, Боже. Ти чуєш зараз нас чи ворогів? Мовчиш, я зрозумів. Отак.